Вітаю глядачів на першому діловому в ефірі «Бізнес-діалог», тож ми розпочинаємо. 23 серпня – день набрання чинності рішення МВФ про виділення фінансової допомоги його країнам-членам. Частину цих коштів отримає і Україна. Причому йдеться не про кредит під пільгові відсотки, які зазвичай надає МВФ, а про одноразову допомогу, яку не треба буде повертати. Чи допоможе ця фінансова допомога Україні впоратися з дефіцитом бюджету, зменшити кредитне навантаження на економіку і пожвавити економічне зростання та простимулювати важливі галузі нашої економіки? Відповіді на ці питання ми сьогодні будемо шукати із нашою гостею. Це Марія Репко, заступниця виконавчого директора Центру економічної стратегії. Пані Марія, вітаємо вас в нашій програмі. Добрий день. Отже, пані Марія, перше запитання. Те, що от наша держава отримує таку спеціальні права запозичення на оцю зазначену мною суму, чи означає це відновлення співпраці з Міжнародним валютним фондом? Адже ми всі знаємо, що дещо ця співпраця зараз поставлена на паузу через те, що ми не виконуємо всіх тих умов, від яких від нас потребує МВФ. Співпраця України з МВФ дійсно поки що на паузі. Отримання цих коштів, воно йде поза рамками такої співпраці. Ці кошти – це 650 мільярдів доларів, які МВФ розподіляє між усіма країнами своїми членами. Приблизно половину з цих грошей отримають країни, що розвиваються із низьким та середнім рівнем доходу. З них Україна отримає свою частину, а решта піде до розвинених країн, які також є членами Міжнародного валютного фонду. Це така одноразова акція, покликана підтримати країни по всьому світу. Після пандемії, під час коронакризи, багато країн збільшили свої бюджетні дефіцити, багатьом була потреба підтримати свої економіки, своїх громадян, тому МВФ просто зробив такий жест, він вирішив, як США свого часу розкидала гроші з гелікоптера для всіх своїх громадян, так МВФ вирішив таки теж дати helicopter money, гроші з гелікоптера для всіх країн-учасниць фонду. Це не означає, що співпраця України та МВФ відновилася. Ми досі не отримали другий транш за програмою, за якою ми працюємо зараз, а незабаром вже буде нова місія і нові перемовини. Зрозуміло. А давайте поглянемо тепер в історію. Згадаємо, наприклад, що вже МВФ надавав таку подібну, скажімо так, допомогу. Це було у 2009 році, після світової економічної кризи. Він також своїм країнам-членам надавав таку допомогу. І Україні також. Тоді, що відомо, Україна як цими грошима розпорядилася? Чи ефективно? Ну, як вона розпорядилася цими грошима тоді, я не можу, на жаль, вам сказати. А от сьогодні важливо, щоб Україна ці кошти використала для зменшення свого боргового навантаження. Справа в тому, що зараз, на відміну від звичайних траншів МВФ, які надходять до Національного банку і до валютних резервів, зараз ці кошти можна використати для фінансування державного бюджету. Україна має погасити досить багато боргів цього року. І саме цей обсяг коштів, його буде приблизно достатньо для того, щоб закрити потребу у фінансуванні. Це дуже важливо, це знизить необхідність запозичувати на ринку для України. А ми пам'ятаємо, що запозичення для України є одним із найдорожчих у світі. Україна позичає кошти під 6-7% у доларі, а транш МВФ або оці кошти допомоги МВФ для нас у порівнянні з цим майже безкоштовно. Тобто, в принципі, то ці кошти можуть поліпшити ситуацію і з бюджетним дефіцитом, так? Я право, вірно розумію вас? Не зовсім з дефіцитом, скоріше, і з фінансуванням. Значить, як влаштований взагалі державний бюджет? Є доходи, те, що держава збирає у вигляді податків. Є видатки, які вона розподіляє на якісь свої функції. Це освіта, це соціальний захист, це охорона здоров'я, дороги і так далі. Різниця між ними – це бюджетний дефіцит. І от для того, щоб профінансувати цей бюджетний дефіцит, використовується борг, заборгованість за позичення. При цьому Україна вже живе в борг досить давно, тому накопичилися старі борги, які теж треба віддавати.
ця частина вона не входить до розрахунку бюджетного дефіциту, але вважається фінансуванням. А щось треба цього року із старих боргів віддати, для цього треба запозичити. Взяти новий борг. Зрозуміло. Пані Марія, ви говорили б зараз про те, що якби краще було, аби Україна ці гроші використала. Саме ефективний варіант, скажімо так. А взагалі є якісь правила чи зобов'язання, як саме необхідно ці гроші використовувати? Ні, таких правил чи зобов'язань немає. Міністерство фінансів та уряд буде вирішувати, як саме вони можуть розпорядитися цими грошима. В цьому полягає певна небезпека, бо якщо уряд вирішить профінансувати за рахунок цих коштів, наприклад, такий найгірший варіант, ще додаткове збільшення бюджетного дефіциту, то це аж ніяк не вплине на фіскальну стабілізацію в майбутньому, да, як могло би статися, якби не було запозичень, а буде таке або проїдання, або державне інвестування. Це теж можливо. А рішення буде приймати уряд, Міністерство фінансів. Пані Марія, можемо ми з вами зараз, точніше ви, дещо можливо спрогнозувати, які все ж таки наміри, можливо, має влада, як вона буде використовувати ці кошти? Тобто, який із цих от варіантів, які ви перерахували, більш такий в наших українських реаліях реалістичний? Ми дуже сподіваємося на те, що за рахунок цих коштів погасять борги. Справа в тому, що дати погашення боргів вони вже досить швидко. І Україна, якщо вона в принципі може вийти на зовнішні ринки, то дешево вона там не запозичить. Навіть незважаючи на певне підвищення прогнозу кредитного рейтингу для України від агенції Fitch, все ще для нас виходити на ринок єврооблігацій дуже дорого. Транш від МВФ або від інших інституційних кредиторів ми не побачимо, поки держава не проведе перемовини із цими кредиторами та не продемонструє свою готовність до структурних реформ. А це є передумова отримання таких грошей. Це також відбувається дуже і дуже не швидко. Швидко Україна отримає саме ці гроші від Міжнародного валютного фонду. Сподіваємося, що урядовці їх використають на погашення боргів. Тим більше, що їх для цього вистачає. Хочу з вами зараз перейти до прогнозів, які робить агентство Fitch. Зокрема, в 2021 році Україна повертає частину своїх попередніх кредитів. У вересні необхідно сплатити близько 3 мільярдів доларів. Це приблизно, в принципі, то відповідає тій сумі, яку ми отримаємо 23 серпня від МВФ. І відтак загальна частка державного боргу до ВВП України не зростатиме, навіть може зменшитися. І також агентство повідомило, що очікує на поліпшення кредитного рейтингу України цього року. Скажіть, будь ласка, пані Марія, відомо вам, чи це єдине таке позитивне очікування, точніше, це позитивне очікування базується лише от на цьому єдиному, скажімо так, наданні цих коштів від МВФ? Чи все ж таки є більш якісь ґрунтовні обставини, які спричинили ось такі позитивні, скажімо так, прогнози від агентства Fitch? Є кілька ґрунтовних обставин. По-перше, це така стала монетарна політика. Коли змінювався голова МВФ, то і у рейтингових агенцій, і у іноземних партнерів, і у ринків були такі, знаєте, настрої невизначеності. Люди не розуміли, що робитиме новий голова МВФ на посаді. Чи буде він провадити політику, наприклад, таку, як провадять в Туреччині із такого заниження процентних ставок. Ми бачимо, що зараз і ліра девальвувала, і інфляція там шалена. Тобто не було розуміння, чи Національний банк притримуватиметься такої стриманої монетарної політики жорсткої, чи він піде шляхом популізму. Поки що ми бачимо, що Національний банк притримується політики інфляційного таргетування, вчасно підвищує відсоткову ставку для того, щоб стримати інфляційні процеси, та в цілому поводиться досить консервативно. Це позитивно впливає на очікування і рейтингових агенцій, і інвесторів. Інший фактор – це те, що вже пройшов досить значний час після дефолту, після реструктуризації боргів перед власниками єврооблігацій після кризи 2014-2015 років. Справа в тому, що рейтингові агенції отакі
події, як реструктуризація чи дефолт, вони ще довго тримають у рейтингу, вони ще довго там протягом років впливають на цей рейтинг, бо країна тоді вважається ненадійною, такою, що може не виконати свої зобов'язання і реструктуризуватися. Україна вже пройшла досить довгий шлях після цього. Дуже важливо, щоб на цьому шляху вона і не зупинялася. І жодних реструктуризацій, поки ми можемо гасити борги вчасно і виконувати свої зобов'язання, взяті на себе, важливо, щоб жодних реструктуризацій зараз не було. Інший фактор – це, крім реструктуризації, що ще впливало, таким же чином працює і інфляція. Якщо був стрибок інфляційний в якомусь році дуже великий, ще кілька років по тому він відображається на кредитному рейтингу. Україна же зараз останні роки мала більш-менш стабільну інфляцію, невисокий дефіцит бюджету. Ми пам'ятаємо 16-19, коли Міністерство фінансів було дуже-дуже стриманим і фіскальна політика була зваженою. Тільки коронавірус змусив Міністерство фінансів вдатися до розширення дефіциту бюджету. Так от така зважена політика, вона також впливає на рішення рейтингових агенцій та на очікування ринку. Пані Марія, і ще про один позитивний чинник, або не зовсім позитивний, зараз буду запитувати вас. Отже, для України подешевшили комерційні кредити, яких вона потребує. Отримувати позики може Україна під 6-7% річних в іноземній валюті, залежно від терміну погашення. Але для порівняння, Польща і країни Балтії залучають кошти від 2% річних. Чому така різниця у ставках для України, для цих країн, зокрема, от на міжнародних ринках? Абсолютно вірно. Україна є одним з найгірших позичальників, якщо дивитися на кредитний рейтинг серед країн регіону, серед країн Центральної Східної Європи. По-перше, ми не член Євросоюзу, а саме членство в Євросоюзі, воно дає інвесторам та кредитним агенціям впевненість у кредитоспроможності держави. По-друге, Україна вже кілька разів переживала дуже серйозні кризи, вони дуже погано відбувалися на її економіці. Це означає, що країні не вистачає стійкості. От такої, знаєте, стійкості перед кризами, те, що називається англійським словом resilience. Саме це може дати зважена фіскальна політика, зважена монетарна політика, зниження бюджетних дефіцитів, зниження таких, знаєте, квазіфіскальних чорних дір, яким був Нафтогаз, на який загрожує перетворитися, зокрема, пенсійний фонд або Укравтодор чи Укрзалізниця. Такі речі є дуже важливими. Як тільки Україна стане стійкою економікою, нам підвищить кредитний рейтинг, запозичувати буде на ринках набагато дешевше. Поки Україна йде популістичним шляхом, сподіватися на те, що її кредитоспроможність буде оцінена як високо на рівні Польщі чи інших держав, мабуть, що не варто. Дуже сильно на кредитоспроможність впливає також економічне зростання. Держава має провадити політики, спрямовані на підвищення валового внутрішнього продукту, на економічну свободу, на стимулювання підприємництва. Тоді економічне зростання теж справить вплив, зробить свій внесок у підвищення кредитоспроможності, у підвищення кредитного рейтингу, ну і, власне, у зростання рівня життя населення. Зрозуміло, пані Марія, останнє запитання. Переважна більшість експертів констатує те, що Україна, якщо і робить якісь реформи, да, рухається в цьому напрямку, то через тиск Заходу. І у підсумку ж це робиться задля того, аби отримувати кошти від того ж самого МВФ. От зараз ми отримаємо 23 серпня 2 мільярди 700 мільйонів доларів. А чи все ж таки це от не уповільнить мотивацію влади рухатися надалі у напрямку тих реформ, яких від нас потребує МВФ? От причина ж, через що співпраця зупинена зараз? Саме цього побоюються деякі аналітики, що простий розподіл коштів без відповідних передумов, він демотивуватиме владу робити якісь реформи. Але, в принципі, можна сподіватися на те, що українські урядовці роблять щось не лише з підпалки, не лише під впливом якихось іноземців, але й для того, щоб зростала економіка,
або економічне зростання в будь-якій країні, воно додає до політичних балів керівництва країни. Якщо при чиємусь президентстві економіка почуває себе дуже класно і люди стають заможнішими, і населення це відчуває, електорат відчуває, що йому стало жити краще, багатше, приємніше, то це відбувається на рейтингу політика. Тому економічні реформи, вони потрібні також політикам для того, щоб зробити себе електорально привабливими. Ми дуже сподіваємося, що це буде не популізм, адже популізм, він також робить політиків електорально привабливим, але він робить економіку крихкою, а українська економіка багато може вже не витримати. Так, пані Марія, дуже дякую вам за ваші думки і відповіді. Я нагадаю, що сьогодні наша гостя – це Марія Репко, заступниця виконавчого директора Центру економічної стратегії. Отже, на цьому поки що все, але не перемикайте, залишайтеся і надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.